на результати. Власне, так відбувається, що члени журі, принаймні словами, майже всіх вже відправили до фіналу. Що ви будете робити далі, я не розумію. Але подивіться, що буде далі. Друзі, зараз учасниця під номером 25 нашого відбіркового туру національного відбору на дитяче Євробачення 2017 Анастасія Багінська з піснею «Не зупиняй». Настю, виходь. Ну що, ти налаштована на боротьбу? Так. Чи все ж таки будеш просто робити все, що вмієш, так? І те потроху. Давай, потроху, але як найкраще. Домовились? Так, дякую. Давай. Подарунці любові знову повні світаних містах. Ми блукаємо, ми блукаємо. Долі не випадкові, ми вибираємо свій шлях. Ми чекаємо, ми чекаємо. Кольорові дні, мамині пісні. В тебе є в голові, душі і серці. З ними по життю іди. Серце не зупиняй, не зупиняй. Мрію шукай, свою. Не зупиняй, світ відчиняй. І відчуй, хто ти, лети. Чи зрозуміти, хто ти є, щоб сказати люблю, щоб знайти свій все. Кольорові люди на світі, ми єдиними. Одне світло у очах, у твоїх очах. Анастасія Багінська, вітаю. Може, хтось не пам'ятає, минулого року в національному відборі одразу за Софію Роль Настя фінішувала, трошечки тоді не вистачило. До речі, знаєш, всі в чатику пишуть, що в листопаді в тебе якийсь конкурс в Берліні. Так, це правда. І дитяче Євробачення в листопаді. І що? Будемо старатися... Встигнути всюди, так? Ну, так. Добре, а поки що давай послухаємо коментарі журі. Настя, ти неймовірна. Ти знаєш, ти людина, яка реально є профі, який є професіонал, і тут щось судити, ну, судити тебе, що ти щось неправильно заспівала, теж неможливо, тому що ти справді знаєш, як володіти голосом, як краще заспівати. Ти велика молодець. Дякую. Кожного разу даруєш нам казку, музики, відлітаю, коли чую тебе. Це круто. Трішечки драйву хочеться, ну це можна виправити. Так? Виправимо так. Разом? Ти дякую. Молодець, бомба. Дякую. Дякую. Оплески для Анастасії Багінської. Це був 25-й номер. Зараз ми знову робимо такий стрибок наперед трошечки до номеру 29-го, одразу після повернемось до...